Хмельницькі криміналісти на 2 тижні сіли за парти та інтенсивно впродовж 8 годин щодня вивчали кримінальний аналіз. Для того, щоб здобуті знання швидше засвоювались, вчились моделювати ситуації. Адже усі 12 сьогоднішніх випускників – співробітники департаменту по боротьбі з торгівлею людьми. Тож не на словах знають, яка ситуація з живим товаром зараз в Україні. Комплексні заходи зможуть допомогти нам в більш ефективній протидії злочинності. Останніх 4 роки у департаменті по боротьбі з торгівлею людьми вивчали можливі способи попередження злочинів. Саме тому слухачі курсів мали можливість удосконалити свої навики у дисципліні «Аналіз ризику». Велика кількість жертв торгівлі людьми за гендерною ознакою є жінками, і в силу певних обставин вони змушені шукати кращих умов життя в країнах призначення експлуатації, але не усвідомлюючи до кінця всіх наслідків, які на них очікують. Правоохоронці запевняють, вже готові використовувати здобуті знання у роботі, а попереду для полісменів передбачено ще 2 курси підготовки фахівців. Тетяна Москальчук, новини телеканал «Ексклюзив».